ціна – 99 999 гривень. Як міністри уникають тендерів? Ціна, яка закінчується на 99, вважається мало не магічною. Дуже полюбляють її рекламісти та маркетологи. Кажуть, гарно відображається на продажах. А ще її дуже, дуже люблять чиновники. Пожиттєве забезпечення. Чому жителі державних дач не економлять електроенергію? Що вівторка рівно о 9:00 вечора.